Два роки тому ім'я Артура Флека вразило Готем, наче ураган. Це суд століття. Артура Флека вважають мало не мучеником. Але це не так. Він монстр. Коли з'явився Джокер, коли з'явився ти. Я вперше в житті не почувалася самотньою. Як думаєш, Артуре, ти й досі зірка? Твій вихід. Ти можеш робити, що хочеш. Бо ти Джокер. Гляньте на них, на всіх цих людей! Я більше нікому з вас не дозволю! Душити мене! Закрадається підозра, що публіка розчарована! Усе гаразд, любий. Дамо людям, що вони хочуть. Sing hallelujah, come on, get happy. Ready for the judgment day.